про долю будинку, чи розумієте ви зараз, що можна відновити, коли з відселенням людей є, коли і скільки? Що стосується дому, в який вночі був приліт російської ракети, це була ракета С-300, на жаль, загинула жінка, троє постраждало. Вночі ми були усі разом здесь. Хочу сказати, що зараз йдуть роботи, розборка. Зараз йде експертна оцінка. Що стосується цього під'їзду, його повинно бути розібрати і потім заново все відбудувати. Що стосується других інших під'їздів, зараз там йдуть комунальні роботи. Ми будемо відновлювати теплопостачання, водопостачання і енергопостачання у ці під'їзди. Відселення? Чи є куди і скільки людей відселення? Що стосується відселення, так, у нас є така можливість. Зараз ми займаємось цим. Це небагата кількість людей. Сім людей, які будуть відселені. У нас є гуртожиток для відселення цих людей. Тому ця робота. А скільки загалом живе? Загалом живе багато, але на щастя, скажу таким чином, було небагато людей, коли був цей цикл. Що стосується газу і світла, то ми плануємо до кінця дня, максимум до завтрашнього дня, відновити газопостачання та світло. Добре. Руйнування, ми говорили про те, що як будуть частково демонтовані. Частково буде демонтований підвіз, що стосується інших під'їздів, там нема таких глобальних розрушень. Тому це буде відновлювати, ми будемо розбирати його, а потім будувати.